Неможливо проживати. 36-квартирний будинок неможливо проживати. Це неможливо. Це під'їзд непридатний для проживання. Це гниль, це трупний запах, це таргани, яких неможливо вивезти, жодна епідеміологічна служба не впорається, тому що джерело є присутнє. Це неможливість проживання. Маю щастя мешкати над цією квартирою, де я не можу відчиняти вікон впродовж цілого року, де вся моя квартира має бути оброблена хімікатами різного ґатунку для того, щоб ви самі розуміли, в моїй квартирі не було те саме, що відбувається нижче. Мешканці будинку на вулиці Полія розповідають про сусідів. Кажуть, ті упродовж 5 років зносять сміття, побутові відходи, вибухонебезпечні речовини у власну квартиру. За останній рік вони почали зносити сміття у під'їзд та підвал. Минулого тижня, коли у будинку трапилася аварійна ситуація, протікали труби. Витік знайшли у цій квартирі. Тоді сусіди власноруч винесли сміття з кухні та коридору на вулицю. Тут сміття було, двері відкрились на 30 сантиметрів, далі було все завалено сміттям повністю. Фотографії є в Фейсбуці, там можете глянути, як воно все виглядало. Красиво, гарно, при відкритті дверей, де стояли і не знали, що починати і чим закінчувати. 10 чоловік 4 години виносили тільки, щоб дійти до ванної, перекрити воду, бо затоплюється підвал, затоплюються сусіди знизу. Ну. Поспілкуватись з мешканцями цієї квартири нам не вдалося. Удома їх не було. За словами директорки ЛКП «Південне» Романи Крюкової, скарги від сусідів надходили неодноразово. Тоді працівники очищали підвальні приміщення. Згодом, каже Романа Крюкова, комунальне підприємство буде подавати заяву до суду, аби їм відшкодували витрати на вивіз сміття із підвалу. Обов'язки ЛКП не входить війти в квартиру чужу. Ми не можемо війти в квартиру, де є приватна власність, вскрити квартиру і очищати квартиру. А підвальні приміщення, сходові клітки, прибудинкову територію ми обслуговуємо і утримуємо в належному санітарному стані. Адвокат Юрій Зощій каже, що закон врегульовує цю проблему. Щоб позбутися сміття, сусіди мають звернутися до суду. І накладається відповідний штраф. Тоді відповідні документи, виконавчі листи передаються виконавцю для стягнення відповідного штрафу. Якщо з особи постійно знімати штраф, я не думаю, що в них буде бажання порушувати правила благоустрою. Це йде накладання арешту на майно, на рахунки, обмежується право особи в тих чи інших діях, ну, встановлених законом. Тобто треба просто цю справу доводити до кінця кожного разу. За словами речниці поліції у Львівській області Світлани Добровольської, раніше правоохоронці склали 2 адміністративні протоколи за цією адресою про порушення правил благоустрою. Їх скерували до суду. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін та Анатолій Киричук. Суспільне новини, Львів.